Всім привіт! Кого не бачив, кого бачив, привіт ще раз. Мене звуть Роман, я біолог. Взагалі, за першою освітою біотехнолог. Потім я в Франції добився, став таки біологом. І, власне, зараз я дуже пафосну фразу скажу. Я директор банку клітин та тканин людини. Власне, банку як такого ще немає, все ще в процесі, там голі стіни, стоїть одна бідолашна центрифуга і витяжна шафа, але ми в процесі. Як я взагалі до такого життя прийшов, я живу в Рівному, і я ніби як жив в центрі, і, власне, ходив щодня повз одну клініку, яка такоголосно називала себе Центром регенеративної медицини. Ось в мене логотип на футболці цієї клініки «Альфа-Сел». Власне, я одного дня набрався сміливості, сконтактувався з їх директором, ми тако поговорили, вони виявилися не аферистами, чим я був дуже приємно вражений. І, власне, ми з тих пір почали працювати разом. Це було в листопаді 21-го року. А вже в січні 23-го року, власне, з цим директором клініки ми як партнери заснували свою юридичну цю от особу, яка зараз в процесі того, щоб стати повноцінною лабораторією. Ось. І, власне, ось ця клініка – це, типу, ціла команда лікарів, які вже давно працюють із стовбуровими клітинами і з іншими технологіями. І я, як такий головний консультант з питань біології, до них в команду вписався і далі співпрацюю. Ну і плюс там починаємо працювати вже по своєму вектору. Ось. І сьогодні ми поговоримо про клітинки загалом, як їх використовують в медицині, які у них там долі в цих клітин, звідки вони беруться і, власне, як вони функціонують, і більше з фокусом на неврологію. Тому що наша така найбільша ходова когорта пацієнтів – це саме по неврології. Мені здається, що з цього слайду я починаю всі свої презентації вже, мабуть, десь півроку, якщо не більше. Власне, що таке організм людини? Це консорціум клітин в кількості біля 30 трильйонів, це астрономічна кількість, яка в голові не вкладається. Це якщо взяти і почати рахувати всі клітинки свого організму по одній штучці в секунду, то на це піде трішки більше мільйона років. Тобто скільки в мільйоні років в секунд, стільки у вашому тілі клітин. Багато. Мало того, що їх багато, вони ще й всі різні. І, власне, це більше 200 клітинних типів, хоча клітинні типи визначати складно. Але очевидно, що там м'язова клітина буде відрізнятися від нейрона чи від клітини епітеліальної. І, власне, те, скільки саме типів ми визначаємо, типу, скільки їх є, залежить від того, як ми означаємо, що таке клітинний тип. І так що може бути набагато більше. Але також, щоб була морфологічна, скажімо, видима для ока, озброєного лише світловим мікроскопом, різниця, то це біля 200 типів. І третій такий дуже крутий факт про людський організм, що ось це все велике різноманіття клітин, воно завжди походить від однієї клітини, від зиготи. Тобто ми маємо сперматозоїд, маємо яйцеклітину, вони злилися, сформували зиготу. І далі ця зигота там протягом наступних 15-20 років щось там шаманить чи клує, і перетворюється ось цей дорослий організм з 30 трильйонами клітин. І чисто там з точки зору математики, якихось обчислювальних ємкостей, це гіперскладна задача, як це одній клітині зробити стільки своїх копій, продиференціювати їх у різні типи і правильно розташувати. Це складно. І, власне, ось ця складність клітин, вона є фундаментальною для того, щоб ми могли якось їх використовувати. Окей, клітин багато, вони різні, вони всі походять від однієї клітини, тобто вони мають один той самий генетичний матеріал. Це ще й система дуже динамічна. Тобто ми з вами щодня втрачаємо біля 300 мільярдів клітин, тих, що ми маємо. Тобто вони вмирають і зникають, на їх місце стають інші. І, власне, це не зовсім однорідний процес, це не означає, що, там тако взяли навмання з нашого тіла ось цих 300 мільярдів клітин, повитягували і на їх місце поставали інші. Кожен орган, він оновлюється зі своєю швидкістю, якоюсь, унікальною, властивою лише для нього. Скажімо, якщо ми говоримо про клітини печінки, то вважається, що 95% цих клітин, вони протягом року заміщуються повністю. Тобто, можна сказати, що рік тому у нас всіх була зовсім інша печінка, яка складалася з інших клітин.
наше тіло, в принципі, ну, для нього це нормально втрачати клітини, набувати нових клітин, тобто відновлюватися якось. Але знову ж таки, це нерівномірний процес. В якихось органах, тканинах це відбувається швидко, в якихось майже не відбувається. Окей, важливий нюанс. Ми ж будемо говорити про стовбурові клітини, так? І чому їх називають стовбуровими? Тому що ось у нас є ця стартова зигота і є якийсь кінцевий організм. І, власне, ця зигота була одна, поділилася, стало дві клітинки. Дві поділилися ще, і в нас, виходить, будується таке дерево. І очевидно, що в дерево можна виділити стовбур. І, власне, от зигота – це така максимально стовбурова клітина. Можна сказати, вона омніпотентна або тотипотентна. Потентність – це ніби як спроможність клітини диференціюватися у інші клітини. І от стовбурові клітини, вони відрізняються від соматичних, від інших клітин тим, що вони мають високу потентність. І якщо ми будемо вже дивитись на кінцевий результат, типу на кінцеве дерево, на краї гілок, ось у нас є типу ті клітини, які вже повністю диференційовані, які вже не будуть ділитися, ми зробимо там кілька кроків назад, то в принципі ті клітини, ті, що на кілька кроків назад, вони будуть стовбуровими відносно ось цих кінцевих клітин. І коли мова йде про звичайну регенерацію, то це мова йде саме про ось ці стовбурові клітини, які і так уже майже на вершині дерева. А ось ці стовбурові клітини, що внизу, типу зигота і ембріональні, то, ну, очевидно, що в дорослих тілах їх уже нема. Окей, поїхали. Щоб розібратися, чим же стовбурові клітини такі особливі і взагалі розуміти, типу, чому ми їх хочемо використовувати, як працює організм, типу, весь цей контекст, треба розібратися, що таке синтез білків. Кожна клітинка має в собі ДНК, якийсь хитрими буковками, молекулками записаний код, який, власне, визначає, що ця клітина може, а що вона не може. І пам'ятаємо, що всі клітини нашого тіла, вони походять з однієї клітини. Тобто вони є клонами тієї початкової зиготи, і вони мають однакову більш-менш ДНК, якщо не враховувати якісь випадкові мутації. Ну, але, відверто кажучи, в таких масштабах одного життя це не сильно багато. Окей, і в клітинах відбувається такий процес, що ось є в нас ДНК, потім з ДНК щитується матрична РНК, тобто ДНК – це ніби як довжелезна нитка, де є своєрідний архів, який містить креслення до багатьох деталей, які там мають бути в клітині. Тобто береться з цього великого архіву, копіюється маленький шматочок, там буквально одна сторіночка, і ось ця тимчасова копія мРНК, вона вже потім виходить з ядра, де зберігається ДНК, попадає в цитоплазму, в цех, так би мовити, де вже там рибосоми збирають за цим кресленням білок, тобто кінцеву деталь. Пайплайн, можливо, трішки наворочений, але є така гарна метафора, я нею скористаюся, це як код у наших смартфонах. Так? Тобто на смартфоні є там безліч додатків, код до всіх цих додатків є, але цей код, власне, щитується лише тоді, коли ми натискаємо на іконку. Тобто він зберігається в формі, якщо говорити про клітини, інформація зберігається в формі ДНК завжди, але вона експресується, вона, типу, запускається, цей код реалізується лише при певних контекстах. І це дуже важливо для розуміння взагалі всієї біології. Тобто кожна з наших клітин, вона має біля 20 тисяч генів. І кожна з наших клітин, вона має однаковий набір цих генів, але при цьому вони бувають такі різні. Тобто є клітини м'язів, є нейрони і так далі. В чому секрет їх різноманіття? Секрет в тому, що вони по-різному користуються своїми генами, вони по-різному експресують цей генетичний матеріал, відповідно, у них будуть присутні різні набори білків. Ну і, власне, це визначає властивості клітин, їхні функції, їхній статус і їхню клітинну долю, те, наскільки добре вони будуть утворювати тканину і підтримувати її функції. Окей. Ну і ось, власне, тут схемка того, як експресія генів впливає на долю клітини. Тобто ось ми маємо клітину, в якої певна комбінація генів увімкнена-вимкнена, вона має одну морфологію, і маємо клітину з точно таким самим генетичним матеріалом, але гени активовані по-іншому, тобто інший профіль експресії. І ця клітина буде виглядати зовсім інакше. І ось цей процес перемикання генів, він є фундаментальним для нашого розвитку і для нашої регенерації, ну і підтримки нормальної фізіології. Ось ця велика схема зліва, з вашого права, це буде гематопоез, тобто процес утворення клітин нашої крові.
І він відбувається в кістковому мозку і відбувається досить активно. І, власне, все починається з такої клітини попередника. Це буде для цього процесу стовбурова клітина. Хоча, якщо ми знову ж таки повернемось до контексту шляху від зиготи до дорослої людини, то це досить високо розташована на гілках клітина. Не така вже і стовбурова в цьому контексті. Але ось тут вона лежить в корені, в основі дерева, вона є його стовбуром. І, власне, ці клітини, перемикаючи свої гени, типу при поділі вони діляться асиметрично, і одна дочірня клітина, вона має один набір експресії генів, а інша дочірня має зовсім інший набір експресії генів. І далі вже при кожному поділі, при кожному такому асиметричному поділі утворюються нові і нові більш диференційовані клітинні типи. Тобто ми бачимо, що в основі лежить один тип клітин, а на виході ми маємо абсолютно різноманітні клітини – від мегакаріоцитів до лімфоцитів і всього, що є між ними. І точно те саме відбувається зі всіма нашими тканинами. Власне, скажімо, коли у нас є якесь поранення шкіри, якась там фракція клітин була знищена, коли відбувається регенерація, є там в основі якісь ці стовбурові клітини шкіри, які диференціюються і заміщують втрачені клітини. Цей процес не є досконалим у дорослих людей, але в деяких тканинах, в принципі, його більш ніж достатньо. Добре, коли ми вже заговорили про стовбурові клітини в медицині, то треба трішки розуміти, як з ними працюють в лабораторіях і як взагалі їх можна напрацьовувати. Тобто ми встановили, що наші тіла постійно втрачають клітини, постійно їх генерують, ми маємо якийсь регенеративний потенціал, і цим регенеративним потенціалом ми завдячуємо нашим дорослим стовбуровим клітинам. Дорослі стовбурові клітини, тобто стовбурові клітини дорослої людини, часто ще називають МСК. Це розшифровується як мезенхімальні стовбурові клітини, і далі я буду користуватися цим скороченням. І, власне, в практично всіх наших тканинах є тканино-специфічні МСК. І пайплайн тут дуже простий. Ми беремо донора або, власне, часом сам пацієнт може бути донором клітин для самого себе. Ми забираємо в нього зразок тканини. Власне, ось так виглядає забір кісткового мозку. Такий трошки кріповий процес, там тако спеціальним сверлом пробивається в кістку, і, власне, потім, як через канюлю, через це сверло, вводять голку і забирають біоматеріал. Кістковий мозок, на диво, рідкий, його можна просто натягнути в шприц. І потім цей матеріал швиденько відправляється в лабораторію, де з цієї великої множини клітин, що присутні в кістковому мозку, намагається виділити саме ті типи, які проявляють властивості стовбурових клітин. Ось цих от мезенхімальних стовбурових клітин. Я не буду вдаватися зараз в деталі того, як це відбувається, але це включає в себе кілька етапів пересівання, селекції за імунофенотипом і адгезії до пластику. Це в такому менш адванснутому режимі. В більш адванснутому режимі там є спеціальні пристрої, проточні цитофлуориметри, які, дуже дорогі, дуже високотехнологічні і дозволяють нам прямо посвертувати клітини за їх експресією генів з точністю буквально до кількох генів. Після того, як у нас є ізольовані клітини того типу, який нам потрібен, ми переходимо до їх вирощування. Ось ця стопочка колб, культурних колб, культуральних колб, не культурних. Вона називається клітинною фабрикою в термінології біотехлабораторії. Тобто ось це клітинна фабрика. Ми беремо в кожну з цих культуральних колб, заливаємо якесь середовище, яке містить в собі все, що треба клітинам, щоб рости, там якісь цукри, амінокислоти, фактори росту, які їм будуть казати братани, ви не переживайте, що ви поза контекстом організму, ви можете собі спокійно рости і тут, і вони такі, окей, ростемо. І, власне, в ось це середовище ми заливаємо там по кілька сотень, тисяч, залежно від того, який у нас зразок клітиночок нашого типу, і вони там починають рости. І, по пайплайну, коли вже є встановлені культури, в біотехнологічній лабораторії, в них є так званий мастербанк, то заливається в одну таку колбу,
1 мільйон клітин посівного матеріалу. А потім з однієї колби знімається біля там 160-280 мільйонів цих клітин. Тобто з 1 мільйона там приблизно у 200-300 разів вони множаться, і цей процес займає біля тижня часу. І для цього процесу треба їм кілька разів замінити середовище. Тобто вони, ну, досить швидкі і досить ефективні. Я насправді, коли тільки починав це все розвідувати, не очікував, що це відбувається так швидко. Я думав, що там, щоб провести ось це вирощування клітин, треба набагато більше часу. А ні, наші стовбурові клітини діляться, ну, досить швидко. Треба буде потім зробити математичну задачку, порахувати, який це час середнього поділу клітини. А я порахував, скільки треба поділів. Ну, та. 8 штук. Якщо 8 штук, то це виходить у них приблизно один поділ в день. Ну що, можна сказати, це музики магії, що означає за музика? Окей. Да, ну, у нас є різні, так би мовити, з точки зору гістології, елементи тканини. Та? І от мезенхіма – це один з цих елементів тканини. Насправді мезенхімальні стовбурові клітини – це такий термін, який дуже популярний, але він в корені неправильний. Я збирався про це сказати трішки пізніше. Є інший термін, який теж звучить як МСК і розшифровується як мультипотентні стромальні клітини. Ось, ну, мезенхіма – це з гістології, це саме коли ми говоримо про якийсь там етап ембріонального розвитку, от виділяють людському організму там якийсь мезенхімальний шар. Якщо я не помиляюсь, я в гістології не дуже сильний. Ну, це не дуже коректно, коли ми говоримо про стовбурові клітини дорослої людини. Ось, а мультипотентні стромальні клітини – це вже набагато кращий термін. Тому що, коли ми говоримо про гістологію дорослих людей, в наших органах є, можна сказати, дві частини. Є паренхіма і є строма. Строма – це сполучно-тканинний каркас органа, який, власне, ну, надає йому форми, підтримує його цілісність, кріпить його до інших органів, типу сполучає системи. Це як ніби інфраструктура органа. І паренхіма – це, власне, функціональні клітини цього органа, які, ну, там, якщо це ми говоримо про серце, то це будуть ці сердечні м'язи, які скорочуються. Якщо це говоримо про нирки, то це будуть нефрони, які відфільтровують все. Ось. І ось цей тип стовбурових клітин, стромальні клітини, вони якраз такі заточені на те, щоб постійно оновлювати цю інфраструктуру органа. Ну, в природньому своєму середовищі, тобто в тілі людини. І воно, ну, мені особисто з біологічної точки зору має сенс, тому що якщо так дивитись на медицину, на якісь наші властивості, то саме сполучні тканини наші, вони взагалі не мають проблем з відновленням. У нас є проблеми з відновленням інших типу, якихось клітинних типів. Тобто сполучно-тканинні типи клітин, вони діляться собі спокійно і ростуть, і відновлюються. Так, але їх ще треба було утилізувати, щоб було місце, куди відновлюватися. Так. І ще таке, вже якщо заговорили про регенерацію, що дуже часто регенерацію гальмує відсутність цієї інфраструктури. Тобто, скажімо, якщо ми маємо там масоване враження м'яза, то так влаштований наш організм, що він ось цей бракуючий матеріал дуже швидко хоче зашрамувати. Просто заклеїти чим-небудь, аби не було там цієї пустки. І ось це от зашрамоване, якби його замінити на нормальний каркас, тобто на більш впорядковану сполучну тканину, яка якраз таки підтримується цими мезенхімальними стовбуровими, мультипотентними, стромальними, то тоді регенерація відбувається. І ми це спостерігаємо вже як клінічні дослідження при регенерації нервів, при регенерації м'язів і при регенерації кісток. Але про це трішки пізніше. Окей. Тобто... Я хочу спитати, я щось не дуже зрозуміло. Це на останньому фото, типу, бачки, бульйоні, це що? То холод. Так, то холод. Тобто це не клітина, це середовище, власне. Це навіть не середовище. Тобто, ну, ось ця от така... Давайте, по порядку. Забув слово, не пробірка. Культуральна. Флакон. Фласочки, ми їх називаю. Коротше, ось ця от ємкість, посудина, вона був десь отака. Ну, така вона, чуть більше, чуть менше. Після того, як ми там ці клітини виростили, ми там перевіряємо, чи не заразились вони, чи не змінили вони свій тип, наскільки вони в хорошому стані. Тобто, чи це готовий продукт, який реально вже там можна було би вводити пацієнтам. І, власне,
коли ми переконалися, що з ними все ок, нам треба їх зняти і зберегти якось. Прикол в тому, що ці клітини, вони коли ростуть, вони переплітаються між собою і вони йдуть згустками. Ну, згустки вводити комусь там в кровоносну систему не дуже добре. Та? Тому їх ензиматично типу, від'єднують, щоб це були окремі гарненькі клітинки. Потім їх беруть, заганяють в цьому великому об'ємі до центрифуги. І, скажімо, їх ніби як так аліквотують, тобто розділяють на порції і опускають у об'ємі до 1 мл кожну порцію, щоб в 1 мл було 10 мільйонів клітин. Тобто, виходить, ми маємо ось таку концентрацію клітин в цьому об'ємі. І ми що робимо? Ми маємо їх якось зберегти. Зберігаємо ми їх у парі азоту. Ось, і ця остання фотографія – це кріобанк, де воно в якихось тих баночках, в кожній баночці ще окремо запаковані ці пробірочки, і воно буквально в тому азоті сидить. Ну, це не дуже технологічна фотографія. Типу, зазвичай кріобанки виглядають набагато гарніше. Але пайплайн загалом такий. Тобто ми взяли клітини, виділили саме ті типи клітин, які нам треба, напрацювали більшу кількість і заморозили, і далі вже з ними можна щось робити. А при замороженні багато клітин пошкоджується? Залежить від того, як саме заморожувати, але типу, зараз дуже ефективне замороження. Типу, там треба дотриматися, по-перше, треба додати правильний кріопротектор до середовища, в якому клітини морозяться. А по-друге, потрібно дотриматися режиму заморозки. Тобто є спеціальні ніби як пристрої, не знаю, є от термостати, а це, мабуть, якісь термодинами, які, типу, дуже повільно, там, по 1 градусу в хвилину контрольовано опускають температуру. І там є спеціальний протокол, типу, така швидкість заморозки, при якій там цей лід, що формується в клітинах під дією кріопротектора, буде приймати якісь там, як це сказати, такі кристалічні форми, які не вбиватимуть клітини. Чесно, ну, не скажу, там, яка статистика, скільки відсотків клітин виживає, не виживає, але на практиці ніхто не заморочується рахувати, використовуючи сучасні технології, тому що більшість, переважна більшість, виживає. Окей. Добренько, типи стовбурових клітин та їх походження. Ну, ми вже трішки поговорили про типи. Давайте тепер поговоримо. Ну, ми з'ясували, що таке стовбурові клітини. Розуміємо, що є клітини різного градусу стовбуровості. Клітини, які використовують в медицині, тобто які публікації можна знайти, які практики можна знайти, використовують ембріональні стовбурові клітини, пуповинні, мезенхімальні і починають використовувати індуковані. Ну, з ембріональними і пуповинними більш-менш зрозуміло. Тобто, от, скажімо, є техніки інвітрофертилізації. Тоді, коли генерується цілий ряд ембріонів, із яких, власне, імплантується на те, щоб стати дитиною, лише 1 або 2. А генерується їх там порядка 8-16 штук. Тобто, що робити з цими залишками? І, власне, їх пускають на ембріональні стовбурові клітини. Ну, наша команда, ми не працюємо з ембріональними стовбуровими клітинами. По-перше, ну, багато етичних питань багато в кого виникає. По-друге, мені особисто трішки стрьомно, тому що ну, це найпотентніші клітини з тих, що в нас в принципі є. І я не дуже багато бачу по них адекватних клінічних досліджень, по-перше. А по-друге, оскільки вони такі потентні, я чомусь боюсь, що вони можуть бути онкогенними. Ось. Пуповинні клітини використовуються більш широко, ніж ембріональні, менше етичних питань у світі, і, власне, профіль безпеки у них хороший. Ну і, власне, пуповинні клітини, вони вже, можна сказати, до кінця диференційовані. Якщо ембріональні, вони лише саму початку диференціації, то пуповинні, вони вже досить високо на цьому дереві диференціації знаходяться, і, відповідно, ризик того, що вони захочуть чимось онкогенним стати, менший. Мезенхімальні або ж стовбурові клітинні дорослої людини, зрозуміло, звідки беруться, і індуковані. В 2012 році японець на прізвище Яманака отримав Нобелівську премію саме за те, що він відкрив фактори, які назвали на його честь, допомогою яких можна перетворювати соматичні клітини в стовбурові клітини, тобто ніби як індукувати стовбуровість. Власне, це там 4 гени всього-навсього, там, якісь сигнальні продукти цих генів, які можна запхати в клітину, там, скажімо, взявши епітеліальну, і вона почне поступово перетворюватися на стовбурову.
І це ніби як сильно спрощує весь цей процес там забору, пошуку підходящих клітин, фільтрації їх, але з іншої сторони вони інші. Вони ведуть себе дещо інакше, ніж класичні там стовбурові клітини дорослої людини. І якщо у нас там, коли ми працюємо з МСК, уже там 20-30 років клінічної практики є, то з індукованими ще практично немає. Я особисто, ну, можливо, один чи два клінічних дослідження бачив з індукованими стовбуровими клітинами, і то я їх списав з, так би мовити, вагомих свідчень, тому що в них були якісь там проблеми, вже не згадаю, які. Окей, про походження стовбурових клітин будемо говорити саме про МСК, тобто ті стовбурові клітини, які ми користуємося в клінічній практиці, ми, які найбільш досліджені. Ось ця от перша така сіро-зелена клітинка – це зигота. І, власне, зигота поступово перетворюється в повноцінний ембріон. І ось це одна зі стадій ембріогенезу, не пам'ятаю, як називається, можливо, бластула, можливо, морула. Неважливо. Коротше, от на певному етапі нашого існування всі ми були ось такою от пустотілою кулькою з різними типами клітин. І в цих типах клітин, ну, точніше, в цій кульці є різні типи клітин, так звані зародкові листки. Є ектодерма, є ендодерма і є мезодерма. Тобто спочатку це ніби як одна клітина зигота, потім вона стає сферою, потім вона стає трішки пустотілою сферою. І на етапі пустотілої сфери це вже не однорідна маса клітин. Ми вже можемо бачити, що ці клітини мають різні фенотипи, вони вже почали свій розвиток за різними гілками цього дерева розвитку. І ось, власне, ці зародкові листки, вони слугують, ну, дають початки різним нашим тканинам. І, як ми вже казали, дорослі стовбурові клітини є у практично всіх наших тканинах. І, відповідно, ну, вони мають різне походження. Ось, скажімо, з ектодерми походять МСК шкіри. З нервового гребеня походять МСК мозку і нервової системи. З мезодерми походять МСК кісткового мозку та МСК жиру. Ось ці от різні типи дорослих мезенхімальних стовбурових клітин, вони... З однієї сторони, дуже подібні за своїми властивостями і взаємодією, типу, ну, клінічним ефектом, який дають. З іншої сторони, вони є дещо специфічними, і воно має сенс. В плані того, що МСК мозку, вони мають більше нейротрофних і нейродиференціальних властивостей. МСК шкіри, вони більше мають саме такого фібробластного профілю, вони класніше заходять в ті застосування, коли нам треба працювати зі шкірою. Кістковий мозок і жир, вони... трошки гостріше проявляють імуномодулюючий клінічний ефект, якщо ми їх порівнюємо з іншими клітинами. Конкретніше якихось таких деталей я би хотів вам показати там різні профілі експресії, але перед цим я хотів би їх побачити сам. Таких досліджень немає, на жаль. Так. В передньому слайді було ще, що в пульпі зуба так само знаходяться стовбурові клітини. Угу. Є якісь дослідження, як їх використовують в подальшому? Да. До речі, пульпа зуба – це єдине таке джерело, з якого ми можемо брати... Коротше, якраз таки нервовий гребінь береться з пульпи зуба. Реально? Да, це я сам був в шоці. Як потрібно пульп досвідчувати? Тобто одного вистачає? Ну дивіться, як працюють уже там сучасні банки клітин. Скажімо, вони подивилися в свій майстер банк і побачили, що в них закінчується МСК нервового гребеня. Вони знаходять одного донора. Вони беруть в нього один зуб, і з цього одного зуба вони можуть напрацювати собі, ну, цих стовбурових клітин на 5 років наперед. Так, тобто одного зуба достатньо. Так. Ну і, власне, це... Ну, а якщо ми хочемо, щоб просто пацієнт ніби як був вже донором сам для себе, то, звісно ж так, він може теж таку опцію мати. Окей, вже якщо я заговорив про донорські і про недонорські, давайте два слова скажу. В принципі, стовбурові клітини – це імунопривілейований тип клітин. Тому ми можемо, ну, без особливих переживань в більшості випадків колоти людям стовбурові клітини інших людей. Тому що імунна система їх просто не бачить. Починають з'являтися перші нюанси, хіба що коли це робиться повторно. Тобто, якщо ми одній і тій самій людині будемо багато разів колоти донорські клітини від одного і того самого донора, то тоді може початися імунна реакція. Тобто ця імунопривілейованість, вона не абсолютна. Типу, якщо багато разів проводити експозицію, то все ж таки імунна система щось ти зрозуміє.
Але так, то, типу, там перших кілька введень, то це абсолютно спокійно. Потім треба просто міняти донора. І в більшості захворювань саме донорські стовбурові клітини – це набагато краще і зручніше. По-перше, це зручніше для пацієнта, тому що донорські стовбурові клітини, вони вже лежать заморожені в кріобанку. Їх там можуть розморозити і доставити, і ввести йому буквально за 2 дні. Якщо свої клітини, то треба трошки почекати. Там, здати зразок, поки їх напрацюють, ізолюють, виростять, валідують. І це займає там, від місяця до 2. Ну і часто ще лікуються якраз такі стовбуровими клітинами ті люди, у яких щось не гаразд з генетичної точки зору. І, власне, тоді немає сенсу просто використовувати власні клітини. Якраз таки надія на те, що клітини, які не мають цього генетичного предиспозішена до хвороби, допоможуть. Окей. Які функції МСК дорослої людини виконують в нас в організмі? Тобто прямо зараз що відбувається? І це 2 категорії. Це генерація нових клітин і керування тканинним відновленням. Тобто резидентні стовбурові клітини, специфічні для наших тканин, вони, коли там відчувається в цій тканині потреба, чи відбувається якесь ушкодження, ніби як виходять зі свого сплячого стану і починають активно метаболізувати, вони мігрують в ту тканину, в глиб тієї тканини, і там можуть диференціюватися. Наприклад, типу, от в кишківнику є мезенхімальні стовбурові клітини, вони будуть в основному диференціюватися в клітини епітеліальні, які виставляють цей кишківник. Так само з клітинами судин, які оновлюються, нервовими клітинами, м'язами і так далі. Ну і, власне, клітини крові, які генеруються просто постійно. Ми вже цей процес бачили. І є такий нюанс, що коли ми намагаємося взяти ці стовбурові клітини і ввести їх пацієнту, то цей процес не відбувається. Є припущення чого? Так, в нього є свої, але тут прикол в тому, що ось цим клітинам, щоб займатися диференціюванням, їм потрібно перебувати в ніші. Тобто, кожна клітина, вона є фантастично складна. Ну, типу, я люблю на них тако дивитися, як на якісь комп'ютери, які кожну секундочку свого існування сканують середовище на якісь ввідні дані, потім за певним алгоритмом їх обробляють і реагують. Тобто, класичний цей ланцюг стимул, там якась обробка і реакція. І виявляється, що ніша, тобто це ніби як буквально паз, в якому клітина в тканині знаходиться, що ця ніша є абсолютно критичною для того, щоб клітина могла диференціюватися. І тому, коли ми вводимо клітини, там зазвичай вони вводяться там довенно чи доартеріально, цей процес не відбувається, бо ці клітини поза нішою. Вони, звісно ж, там проникають в глиб тканин, вони там працюють, вони роблять ось це все, що справа, але вони не знаходять цю нішу, в яку вони могли би стати і диференціюватися. Тобто, багато доклінічних досліджень на тваринах з флуоресцентними і радіоактивно міченими стовбуровими клітинами, скринінги генетичні вже на живих людях, пацієнтах, показують, що клітини, які ми вводимо, лікуючи людину, вони там вивітрюються за лічені тижні. Так? А навіть якщо дуже багато їх вводити? Навіть якщо дуже багато їх вводити. А як тоді бути? От, до речі, про це ми поговоримо пізніше. Питання, як тоді бути? Стовбурові клітини, які вводяться, вони однозначно мають крутий клінічний ефект, і він забезпечується ось цим другим механізмом. Крім того, що ті стовбурові клітини, вони можуть диференціюватися самі в певні клітинні типи, вони ще взаємодіють зі всіма іншими клітинами. Вони буквально керують тканинним відновленням. І саме ось цей спектр взаємодії, він забезпечує клінічний ефект. А якщо стовбурна попаде прямо в ракову пухлину? Вона зрозуміє, що її ніша і стане раковими клітинами? Ось такий ризик є, і тому перш ніж пацієнтові вводять стовбурові клітини, його дуже ретельно обстежують на рак. Тобто онкологія – це прямий протипоказ. Тут є нюанс, тому що клінічних досліджень немає, а доклінічні дослідження на тваринах, вони контроверсійні. Тобто одні дослідження показують, що стовбурові клітини
можуть сприяти раку. В інших дослідженнях ми бачимо, що вони навпаки глушать рак. Тобто якісь рандомні ефекти? Ну, не те, що рандомний, просто ми не розуміємо. Тато, так, у мене ще два питання. Оцей ліміт поділу клітин, він теж діє, там десь 50 поділів і все? Ліміт Хейфліка? Так. Суперечливе питання. Тому що МСК, чисто теоретично, ну, культури їх, вони можуть бути імморталізовані. І тоді вони ніби як виходять з цього циклу ліміту Хейфліка. Чи відбувається це в наших тілах? І скільки разів стовбурові клітини діляться в наших тілах, тяжко сказати. Я думаю, що вони діляться більше, ніж там класичний ліміт Фейфліка, каже там 50 раз. Я думаю, це буде там раз 200-300 за життєвий проміжок. Суть в тому, що ліміт Фейфліка, він зав'язаний на втраті теломер, тобто краєчків хромосом. Але в наших клітинах є теломерази. Тобто деякі наші клітини, вони, ну, відновлюють ці краєчки, і відповідно вони ніби як оновлюють свій лічильник Хейфліка. І стовбурові клітини, я пізніше про це буду говорити, вони в порівнянні зі всіма іншими клітинами, вони ростуть і діляться досить повільно. І це через те, що вони роблять це дуже чисто, з мінімальною кількістю помилок. А, тобто в них ще стійкість до мутації якась особлива? Ну тут з іншої точки зору, трошки пізніше про це. Ну, от я і хотів спитати, так, якраз, яка в них стійкість до мутації? До мутації в них стійкість точно така сама, як і в інших клітин. Ладно, давайте зараз розкажу. Синтез білків, так? Пам'ятаєте, що у нас типу є ніби як ДНК, РНК, а потім робиться білок. Це ж не безпомилковий конвеєр. Тобто, ну, будь-який конвеєр, він буде робити там часом якісь помилки, буде збоїти. А це ще й біологія. Ви ж пам'ятаєте, що ми говоримо про мікроскопічні мішечки з водою, ферментами, якимись там речовинами в там астрономічних кількостях. Вони там бігають собі броунівським рухом, хаотично рухаються. Коротше, там повний хаос твориться. І, власне, синтез білків, він часто є помилковим. Тобто, там, скажімо, білок – це амінокислотна послідовність, ланцюжок. Послідовність амінокислот в цьому ланцюжку визначається генетичним кодом. Але коли ми зробили цей ланцюжок, йому ще треба правильно згорнутися. І оце от згортання, воно часто є помилковим. І помилково згорнутий білок – це велика проблема для клітини, тому що вони не функціональні, вони просто займають простір, вони можуть з чимось взаємодіяти і токсинити. І тому наші клітини, вони мають спеціальні системи, які розщеплюють ось ці неправильно згорнуті білки. В стовбурових клітин ця система функціонує дуже круто. І, власне, через те, що в них там є вбудований якийсь механізм, який забороняє їм ділитися, якщо у них ось ця система ніби як засвідчує, що багато ось цих неправильно згорнутих білків є. Тобто у всіх наших інших клітинних тканинах накопичуються ці неправильно згорнуті білки, які eventually затоксинюють їх. А стовбурові клітини, вони довше протягом життя тримаються чистими, але з віком, там уже коли під 40 років, під 50, в стовбурових клітинах цих людей теж починають накопичуватися неправильно згорнуті білки. Ось. І чим ці неправильно згорнуті білки такі тяжкі, вони токсинять і вони перебивають роботу всіх інших систем. Тобто клітина, обтяжена великою кількістю неправильно згорнутих білків, вона буде більш вразлива до мутацій. Вона буде більш вразлива практично до всього. Так. Про стовбурові клітини і різ пухлин. Угу. Як це можливо, якщо в них вже не мутована ДНК? Окей. Не все зав'язано на ДНК. Багато що в ніби як прийнятті рішень клітинами зав'язано на їх контексті. І от якщо у нас пухлина, вона через свої внутрішні мутації переходить в такий стан, що вона активно росте, вона створює в себе таке середовище, яке насичене сигнальними факторами, яке каже ніби як клітинам цієї ж пухлини треба рости. Стовбурова клітина туди може попасти, може прочитати ось цей хімічний сигналінг і сприйняти його за чисту монету. Ось такий механізм може бути. Але знову ж таки, коли ми дивимося на доклінічні дослідження, ми бачимо і такі ситуації, коли стовбурові клітини допомагають раку рости, і діаметрально протилежні, коли вони якимось чином з цим раком взаємодіють, що він щезає. Залежить від біля,
Тут, я думаю, більше залежить від типу раку, ну, тому що рак – це не одна хвороба, це група хвороб, і від конкретного контексту, ну, типу, да, це однозначно буде виділятись, типу, де цей рак знаходиться і в якому стані ці клітини туди доходять. Тут дуже багато варіабельності. Окей, Вероніка. Я хотіла детальніше запитати, яким чином стовбурові клітини впливають на імунітет, чи вони ініціюють ось цей поділ лейкоцитів, чи як? Тут більше, да, ми про це поговоримо зараз. Окей. Добре, тобто наші стовбурові клітини в наших тілах дорослих людей, вони діляться і створюють нові клітини, а також вони керують, типу, тканинним відновленням. Тобто вони стимулюють до поділу інші клітини. Не одним же стовбуровим клітинам ділитися. Вони стимулюють і направляють різні підтримуючі інфраструктурні процеси там з розряду оновлення судинної сітки, там реструктуризації позаклітинного матриксу. І давайте розбиратися, як вони ось цю свою другу половинку роботи роблять. І вони роблять це за допомогою паракринних ефектів. Що таке паракринні ефекти? Всі клітини між собою спілкуються, переважно використовуючи якісь молекули. Так? Ну, от як ми розмовляємо, користуючись словами, то клітини кидають один в одного молекулами і щось там намагаються якусь інформацію донести. І ну, цих молекул є дуже багато, в основному це сигнальні білки. І ну, в нормальній тканині та чи в патологічній тканині це спілкування постійно відбувається. І ось стовбурові клітини, вони мають свій такий специфічний секретом. Секретом – це ніби як набір того, що секретує клітина, який має паракринну дію. Ось це от паракринне слово, воно означає про локацію. От є ендокринна система. Це ніби як про наші гормони, які синтезуються в одному місці тіла, а діють зовсім в іншому. Типу, вони діють по всьому тілу, можна сказати. А паракринна система, вона діє локально, в безпосередній близькості до джерела ось цих сигнальних молекул. І в першу чергу треба говорити тут про фактори росту. Це такі особливі білки, які, ну, власне кажуть, дітинам треба активно метаболізувати, треба рости, типу, все окей, типу, ми в нормальному штатному режимі працюємо, на заводі тривоги немає. Ось, і, власне, ось тут, там, де метагенна дія, ці оці всі фактори, VEGF, HGF, PDGF і так далі, все, що закінчується на GF, це growth factor, це фактор росту. Дуже круті молекули, і їх ще назвали факторами росту тому, що коли ми намагалися вперше вирощувати клітини поза організмом, тобто в лабораторії інвітро, не вистачало чогось, клітини відмовлялися рости, ну типу там цукор є, амінокислоти є, вітаміни є, що тобі ще треба, чого ти не ростеш? І потім почали робити витяжки з тих тканин, з яких ці клітини брали, додавати, клітини починали рости, вони почали там розбиратися, ідентифікувати, що це саме таке, і дійшли до цих білків, факторів росту. Тобто, ну от виявляється, що клітинам, більшості клітинних типів, треба казати, братан, типу, все окей, працюємо в штатному режимі з цією сигнальною молекулою або набором сигнальних молекул, щоб вони працювали. І ось стовбурові клітини, вони є джерелом наших ендогенних, тобто природних, вроджених факторів росту. Без них нічого не працює. І якщо ми там вводимо ззовні стовбурові клітини, саме за рахунок того, що ці стовбурові клітини, вони секретують фактори росту, ми збільшуємо концентрацію факторів росту вже всередині пацієнта, він отримує певний клінічний ефект. Окей, це про фактори росту. Зразу давайте поговоримо про протидію апоптозу. Апоптоз, знаємо, що це таке, це смерть клітини, коли вона приймає рішення, що все пропало, треба згорнути виробництво і самознищитися. І є ось багато таких сигнальних молекул, які кажуть клітинам самознищуйтеся. Це нормальна частина нашого процесу існування. Ну, як ми казали, клітини мають там зникати в певних частках і відновлюватися. Ось, і часом цей процес є патологічним, і особливо там при хронічних захворюваннях з запальним профілем, всякі запалення такі хронічні, вони ніби як збільшують концентрацію факторів апоптозу. То стовбурові клітини, вони секретують молекули, які протидіють цим факторам апоптозу. Протидії реактивним формам кисню, ну розуміємо всі, що реактивні форми кисню, так? Хотіла сказати, чи може бути,
що оця протидія апоптозу саме в цьому криється ось цей онкогенний ефект стовбурових клітин, тому що іноді клітини, які хочуть стати раковими, в них щось там ДНК поламалось, і вони після цього апоптують. Так. А якщо будуть стовбурові клітини, вони можуть синтезувати ці речовини, і ці клітини не апоптують, а почнуть розмножуватися. Так, да, це частина ризиків. Тобто, ну, так, тобто, що якщо апоптоз – це наш природній спосіб очищати там організм від потенційно ракових клітин, то логічно припустити, що за цим механізмом, ну, це якось може все порушити і не буде такої протидії раку. Тобто, да, такий ризик є. Ну, і як я казав, обов'язково, в першу чергу, потенційні пацієнти скріняться на ризик раку. Хоча, знову ж таки, на клінічній практиці там, ну, добре, про це поговоримо трішки пізніше. Протидія реактивним формам кисню. Ну, оксидативний стрес – це велика частина того, що нас зістарює, що нас убиває. Це ніби як там продукти неправильно працюючих мітохондрій або там якихось канцерогенів зовнішніх, які ушкоджують наше ДНК. І, відповідно, ну, нам потрібно синтезувати багато антиоксидантів, якихось там особливих білкової природи, можливо, антиоксидантів, які будуть краще захищати наш організм від ось цієї всієї шкоди. І стовбурові клітини сприяють цьому. Ось, є ряд факторів, які чинять протипухлинну дію. Це те, що ми знаємо з доклінічних досліджень. Мікробіцидна дія. Ну, це частина комунікації з імунітетом. Хоча тут теж дуже цікава річ. Якщо ми тако подивимося взагалі на еволюцію боротьби видів між собою, в тому числі людей, найефективніший спосіб здолати свого суперника – це зробити в ньому дірку. І, власне, мікробіциди наші ендогенні – це білки, які вбудовуються в мембрани бактерій і просто роблять дірку. І виходить, що, ну, з бактерії витікає її життя, а туди затікає те, що не мало затікати. Ну, це так, цікавий факт. Добре, дійшли до найцікавішого і найскладнішого взаємодії стовбурових клітин з імунітетом. Ось тут з краєчку ми бачимо табличку. Тут різні типи клітин імунної системи, і показано, як ось цей от секретом МСК впливає на їх активність і концентрації. І ось ми бачимо зверху, у нас тут є B-reg і T-reg. Пам'ятаємо, що імунна система складається переважно, ну, окей, давайте. Є у нас лейкоцити, а є лімфоцити. Лейкоцити – це білі клітини крові, лімфоцити – це, власне, клітини, які в нас в лімфовузлах тусять і там десь мігрують. Ось, і лейкоцити – це частина неспецифічного імунітету, лімфоцити – це специфічний імунітет. Що таке специфічний імунітет? Це те, що робить антитіла. А те, що неспецифічний – це воно просто ніби як допомагає вже… Ну, просто бореться неспецифічно. Типу, антитіла можуть направляти ось цей ефект, але якщо антитіл немає, то воно просто б'є по області, абсолютно не розбираючи, кого і що воно випилює. Окей. І, власне, в клітинах імунітету специфічного і неспецифічного умовно ці популяції клітин можна поділити на дві категорії. Регуляторні клітини та ефекторні клітини. Ефекторні клітини – це, власне, ті робочі, що роблять всю роботу, а регуляторні – це бригадири, які ними командують. Звісно ж, за допомогою якихось там особливих сигнальних молекул. Хоча в випадку клітин імунітету там ще багато саме безпосередньо міжклітинного контакту. Коротше, бачимо, що у нас піднімаються концентрації B-регів і T-регів, тобто регуляторних клітин-бригадирів. Далі ті ефектори, натуральні кілери, цю клітину, це mast cell, це тучні клітини їх називають. Це все, власне, ефектори, вони за концентрацією падають. Зростають концентрацію, не знаю, що це за клітини, якщо чесно, не допрацювало. Ну, коротше, суть в тому, що у нас кількість ефекторних клітин, їх активність зростає, кількість регуляторних, регуляторних і їх активність зростають, кількість ефекторів і їх активність падає, коли ми вводимо стовбурові клітини. Клінічно це проявляється як легка імуносупресія. Тому ось ви вже знаєте про другий протипоказ застосування стовбурових клітин – це якщо пацієнт сидить на імуносупресантах. Тому що якщо ми скомбінуємо це з стовбуровими клітинами, то, ну, капець його імунітету. Окей. І ось тут маленька вкладочка така, ось екзосоми.
стовбурові клітини, вони не просто викидають ці всі фактори в середовище. Вони дуже гарненько і ввічливо, як це кажуть, гречно, загортають їх в пакуночки і в такому форматі відправляють іншим клітинам. Оці пакуночки – це екзосоми. По суті, це мембранне тільце, типу як внутрішньоклітинна везикула, тільки поза клітиною, яка несе загорнутою якийсь вміст. І що це за вміст? Це в основному компоненти ось цього всього секретому. Тобто це і фактори росту, і протиапоптичні фактори, але не тільки вони, а і ще й матричні РНК. Тобто одне діло, коли в тебе є сигнальна молекула, вона там, ну скажімо, є фактор росту, одна молекула цього фактору росту. Ми його кинули до клітини, клітина сприйняла цей сигнал, якось там, можливо, на нього відреагувала, на цьому історія скінчилася. Коли ми в екзосомі маємо матричну РНК, яка кодує ось цей фактор росту, екзосома доходить до цільової клітини, і цільова клітина починає синтезувати цей фактор росту в кількостях типу тисяч молекул. Це зовсім інший ефект. І крім матричних РНК, там є ще мікро-РНК. Це такі малесенькі короткі послідовності, які впливають на транскрипцію і трансляцію інших білків, але ну там чорт ногу зламає, туди не заходимо. Ще яка важлива фішка екзосом, ви бачите, що на їх поверхні є різні білки. Тобто є мембрана, у мембрану вбудовані білки. Це допомагає екзосомам бути направленими. Тобто одне діло, коли ми просто викинули фактор росту, і він там десь дифузією скаче там між клітинами, знаходить, не знаходить свою ціль, то екзосоми вони можуть специфічно зв'язатися саме з тим чи іншим типом клітин. Більше того, вони завдяки ось цим от факторам вони можуть ніби як прилипати до поверхні клітин і котитися по них, поки не знайдуть наступну клітину. Так, ось така фантастика. Окей, о, це типу взагалі просто розрив, це я обожнюю. Другий спосіб, яким стовбурові клітини роблять те, що вони роблять, це безпосередньою заміною запчастин всередині інших клітин. Виявляється, вони можуть робити цитоплазматичні містки. Тобто у нас є одна клітина, друга клітина, ну скажімо, ось це наша стовбурова. Стовбурова, типу, така підходить до цієї клітини, і вона тако протягує до неї ніби як протуберанець свій, тако лапку протягує, і їх мембрани зливаються, і утворюється тунель, цитоплазматичний місток. Пам'ятаємо, що цитоплазма – це ніби як рідкий вміст клітини. А це цитоплазматичний місток, який сполучає дві клітини. І там вже відбувається якийсь обмін. Що це за обмін? Ми точно не знаємо, але ми знаємо дещо. Перший такий масивний факт, вони можуть обмінюватися цілими мітохондріями. Тобто це не те, що якийсь маленький цитоплазматичний місток, це здоровенний цитоплазматичний міст, яким проходять здоровенні ну, органелли. Мітохондрії ну, бувають гігантські, ну, звичайно, бувають і маленькі, але не суть. Це досить великі структури, досить складні, і відбувається обмін мітохондріями. Ну і відповідно цитоплазматичний вміст з всіма там білками, комплексами регуляторними, комплексами знешкодження ось цих от неправильно згорнутих білків, вони теж можуть проходити. Точно, якщо тудою можуть проходити мітохондрії. Окей. Ну і саме на цьому слайді я мав розказати про те, що такі неправильно згорнуті білки, і чим це погано, і наголошую ще раз, стовбурові клітини, вони, якщо вони молоді, нормальні, здорові, то вони дуже чисто діляться. Вони мають мінімальну кількість цих токсичних, неправильно згорнутих білків. У них прекрасно функціонують системи сповіщення про зростання концентрації цих білків. І, відповідно, у них ну, вся клітина є більш здоровою. Ось, а тут ці мітохондрії, вони вже поступово нас підводять до теми неврології. Така неврологічна проблема – інсульти. Це, типу, коли різко там припиняється живлення якоїсь частини мозку, кров'ю, кисню не вистачає, клітини вмирають, ті, що найменш заживлені, ті, що там трішки якось ще отримують трішки цієї поживи, вони поступово вмирають. Але ось це їх поступове вмирання, воно через те, що у них поступово здихають мітохондрії. І, власне, мітохондрії – це дуже важливо для нейронів та й для всіх клітин нервової системи. І коли у нас мітохондрії накопичують ушкодження, вони, по-перше, погано працюють, генерують мало енергії. По-друге, вони генерують багато вільних радикалів. І саме заміна мітохондрій
вона, типу, може дати цим от покоцаним клітинам на межі смерті другий шанс на нормальне функціонування. Ну і більше того, навіть якщо клітина виживає, але в ній багато з цих зіпсованих мітохондрій, то вона буде далі накопичувати шкоду, вона не буде нормально функціонувати через те, що формується багато вільних радикалів. Клітина мусить розбиратись якось з ними. Ну, це єдиний спосіб, мені відомий, яким в клітинах можна оновити мітохондрії. А потім розлітається і з іншими? Не знаю, наскільки, типу, вони там разів це можуть зробити. Може, це там одна клітина на одну клітину і все. Типу, стовбурова клітина робить апоптоз після цього. А що стовбурова здоров'я хвора, то хвора робить хворою стовбурову? Так. Це, знаєте, це як переливання крові. Там... Окей, поступово відходимо вже від цієї фундаментальної біології. Розібралися, як клітини працюють. Будемо тепер говорити, як їх застосовують на практиці. І клітинній терапії, як ви можете прочитати, вже більше 60 років. Чисто технічно, перша клітинна терапія – це була трансплантація кісткового мозку. Ну, тому що кістковий мозок у нас що робить? Те, що її стовбурові клітини. Чисто технічно це є типу такий орган, який складається зі стовбурових клітин, які чисто заточені під виробництво крові. І це зробили ще в 56-му році. І після цього, вже там трошки пізніше, мабуть, в роках 80-х-90-х, почали досліджувати саме мезенхімальні стовбурові клітини дорослих людей. І, наприклад, це я недавно пробивав базу даних Clinical Trials Go. Як ви можете зрозуміти, це ніби як репозиторій, де документуються і зберігаються клінічні дослідження по всьому світу, не тільки з Америки. І, власне, за пошуком на завершені дослідження клінічні, в яких виступали мезенхімальні стовбурові клітини, їх більше 3400. Коли ми шукаємо просто за стовбуровими клітинами, трішки менше повертає. І ось про те, що я говорив, індуковані плюрипотентні клітини, що зовсім мало досліджень наразі. Тобто їх ще ми не можемо використовувати. Ну і тут список такій дуже шикальній якості, в якому контексті, типу, для яких станів це застосовувалося. Тобто синдроми постковідні, множинні склерози, остеоартрити, трансплантація легенів, хвороба Крона, що тут ще у нас таке цікавого є, кідні фейлер, тобто, як це? Та, ну, це не втрата, це... Фейлір – це коли орган не те, що вколапсує, да, втрачає функцію. Не знаю, як його перекласти. Те саме з легенями і, власне, да, мабуть, дисфункція. Тяжка дисфункція, якось так. Окей. Коротше, багато де застосовується. І що ще хотів таке? Відновлення рогівки можна застосувати? Я вам скажу так. Відновлення рогівки не вимагає стовбурових клітин. Беруть рогівку кадавра і просто трансплантують її. Кадавра. Так, так, так. А що в Україні? Наскільки у нас підтримати людину? Так що людина, умовно, вищила звичайний там пенсіонер, який попав в лікарню, ну, припустимо, з півдні фарби. Які в нього шанси отримати цю клітинну терапію? Без шансів? Ну, безкоштовно, точно без шансів. Ну, але державних програм нема. Вони направляють? Ні, ні, дуже, ну, банки є, типу, команди окремі є, але попасти до них, ну, це треба цілеспрямовано йти до них, типу, на загал лікарі не знають. А що за кордоном? Ну, тобто звертатися і за кордоном спеціалістів, що потрібно це. Ні, я кажу, що в Україні такі лікарі є. І є ці всі банки, типу, вони компетентні, але їх дуже мало. Ну і 95% лікарів вообще, типу, дупля не нарізає, що такі стовбурові клітини. Так. Ну, типу, вони кажуть, о, щось там органи вирощують, може колись трансплантації будуть робити, ну, не туди воюють. Тобто, якщо хочеться отримати такі послуги в Україні, це треба звертатися конкретно в ці клініки, які цим займаються. Ось. Ну, але це теж не дешеве задоволення. Окей, давайте пройдемося по кількох таких важливих, не знаю, категоріях кейсів в неврології і як там застосовуються клітини стовбурові, як вони себе на практиці показують. Окей, інсульт та постінсультні стани. Що таке взагалі інсульт? Це ішемія якоїсь ділянки головного мозку. А що таке ішемія, спитаєте ви? Це порушення перфузії тканин. А що таке перфузія?
Окей, тобто є якийсь там кусочок тканини, і в ній має відбуватися якийсь нормальний обмін речовин. Тобто має там приходити кисень, входити вуглекислий газ, забезпечуватися живлення. Ось весь цей процес обміну речовин називається перфузією. І, типу, там нормальні рейтинги перфузії дозволяють клітинам і тканинам нормально функціонувати. І, власне, коли стається інсульт, це або закупорюється, або розривається судина десь у мозку, і виходить, що кров не доходить до якоїсь діляночки мозку. Якщо вона туди не доходить, вона не забирає на себе вуглекислий газ, не доставляє кисень, не доставляє глюкозку, і, власне, порушується ця вся перфузія тканини, і, власне, живлення тканини погіршується, і ця діляночка починає поступово відмирати. І ось тут такий таймлайн розвитку інсульту і постінсульту. Власне, протягом годин після того, як ця ішемічна подія сталася, починається так званий ішемічний каскад і загибель нейронів в тому ядрі, де найбільше не вистачає ось цього всього живлення. Ішемічний каскад – це вже така біохімія, це не треба заглиблюватися. І ну, це от самий такий екшен. І, наприклад, якщо ми говоримо про інсульт, який спровокований тромбом, а не розривом судини, то там протягом 4 годин, до 4 годин після того, як цей інсульт стався, якщо ми вводимо препарат, який розщеплює тромб і відновлює постачання крові, то практично всі нейрони виживають. Тобто людина повністю відновлюється взагалі без наслідків. Але ну, якщо хоч трішки пізніше, то вже все. Тобто протягом перших годин після того, як відбулось порушення живлення, уже безповоротна шкода завдається. І річ у тім, що ця безповоротна шкода, вона не обмежується ядром інсульту, ось цією групкою клітин, які були гостро недоживлені. Тому що їх смерть – це не апоптоз, це некроз. При апоптозі клітина акуратно сама на себе згортається і ну, ніби як просто щезає з існування, не викидає ніяких токсичних продуктів. При некрозі, некроз відбувається внаслідок цього ішемічного каскаду, клітина може буквально так от вибухнути, весь свій клітинний вміст вивільнити, там якісь ще могли би бути токсичні метаболіти внаслідок того, що клітина борсалася, боролася за життя до останнього. І, власне, це все попадає в міжклітинний простір, і воно слугує певним сигналінгом до того, що ось, імунна система, дивись, тут клітина вмерла не своєю смертю. Срочно відправляй сюди імунні клітини і давай з цим розбиратися, тому що ну, цього не мало статись, але це сталося. Ну, логіку вловлюєте, так? І, власне, це створює такий прозапальний стан, починається великий набряк, натягуються клітини імунної системи, клітини імунної системи не можуть відрізнити ось таку от смерть клітини від ішемії, від, скажімо, смерті клітини через гостру там якусь хворобу. І вони починають бомбити цю всю територію своїми з цими такими прозапальними факторами, там різними реактивними формами кисню, тобто вони починають активно боротися з, щоб це не було. І очевидно, що ця така активна боротьба імунної системи, вона ні до чого хорошого не призводить. Тому що це не є селективна боротьба, це не є те, що направляється антитілами. Вона просто б'є по області скрізь, де вона може детектувати сліди смерті клітин. І, власне, починається дуже гостре запалення і розвиваються вторинні ушкодження. Тобто ось, якщо це була маленька область, де клітини вмерли, то область вторинного ушкодження, вона може бути в 5-10 разів більша. Звісно ж, там клітини, вони так швидко не вмирають. Їм просто стає погано. Тобто середовище стає для них умовно токсичне, там все ще не відновилося живлення, не дуже їм то добре, типу, починається набряк. І це ж все нейрони. Вони ж відповідають за якісь наші когнітивні здібності, моторні здібності. І очевидно, що якщо там не все добре, якщо це середовище токсичне і порушує їх функцію, то цих функцій у людини не буде. І якщо ці нейрони втрачено безповоротно, то і людина втрачає ці функції майже остаточно. Ну, тут зараз про це поговоримо. Ось, є цей етап вторинних ушкоджень і гострого запалення, він триває від кількох годин, типу, одразу ж тільки помирали нейрони, і до там десь тижнів, умовно. І потім він починає йти на спад. Але річ у тім, що цей спад в більшості пацієнтів, він ніколи ну, не спадає до самого кінця. Десь через місяць після ішемічної події формується гліальний шрам і переходить це все у фазу постінсульту,
у фазу хронічного запалення. Як я вам перед цим сказав, імунна система, вона в цьому плані досить тупа. Типу, вона робить більше шкоди, ніж користі в цій ситуації. Але, ну, коли це все довго триває, то теж, типу, такий трошки вже розумніший механізм, мозок, а саме стромальна частина мозку, тобто підтримуючі клітини мозку, вони намагаються ізолювати ось це джерело, ну, тривоги, джерело ось цих от всіх прозапальних процесів. І воно формує гліальний шам. Типу, це нормальний процес і для інсульту, і для черепно-мозкових травм, і для запальних процесів мозку. Ну, типу, нормальна ситуація, організм намагається ізолювати джерело якоїсь шкоди. І цей гліальний шрам, він не зовсім такий, як звичайні шрами, до яких ми звикли. Це не просто сполучна тканина, це набагато більше саме гліальних клітин. Вони роблять таку щільну оболонку, яка трішки там це все ізолює, приглушує обмін, але вона їй буде запобігати регенерації. І будь-який шрам, він, зрештою, за своєю природою є дещо прозапальним. Тому у нас це гостре запалення, воно замінюється хронічним запаленням, яке перешкоджає відновленню. Окей, про природу інсульту поговорили. Давайте зробимо ще такий маленький відступ про відновлення. Тобто, якщо все ж таки інсульт був там тяжкий, чи не вдалося вчасно надати допомогу, якась частина нейронів загинула, то що робити людині? Типу, чи може вона відновити функції? Якщо область, типу, кількість нейронів, які загинули, не дуже велика, то, звісно ж, так. Типу, досить легко. Якщо область маленька, чим більша, тим тяжче. І для цього використовується реабілітація. Тут лежить в основі цього процесу два механізми – нейропластичність і нейрогенез. Наші нейрони, вони там формують між собою якісь зв'язки, якісь траєкторії, за якими обмінюються сигналами. І, власне, ця вся схематика дає нам можливість робити те, що ми робимо. І, ну, ми маємо властивість навчатися, тому ми можемо будувати обхідні нервові шляхи, щоб заново вивчати втрачені навики. Це нейропластичність, спроможність нейронів перебудовувати нейронні шляхи. Тобто вже є існуючі нейрони якісь в мозку, які просто ніби як перебудовуючись перебирають на себе функції втрачених нейронів. Ну і нейрогенез, як ми казали, там повільно, але впевнено в мозку з'являються нові нейрони, які займають якісь свої ніші, свої місця. І це теж, звісно ж, відіграє роль. Але деякі ділянки мозку, вони мають особливу архітектуру, специфічно для певних завдань. І, типу, іншим ділянкам мозку, які мають іншу архітектуру, типу, адаптуватись до виконання цих завдань буде набагато тяжче. Тому реабілітація – це завжди дуже і дуже тяжко. І, власне, єдиний спосіб ось тут, типу, коли це вже сталося, це допомагати саме з реабілітацією. Або якось впливати на фізіологічні процеси, що дозволяє цій реабілітації відбуватися. І ще таке спостереження з пацієнтів, які пережили інсульт. Дуже часто стається так, 80-90% пацієнтів, власне, наскільки вони відновляться протягом перших кількох місяців після інсульту, так вони і будуть жити. От чомусь вікно реабілітації, ефективної реабілітації, воно закривається. Можливо, це пов'язано, асоціюється з тим, що от стався інсульт, через цей типу такий сплеск біохімічних реакцій, в мозку збільшується синтез факторів, які сприяють нейрогенезу і нейропластичності. Потім, типу, катастрофа пройшла, і це все ніби як за концентраціями спадає, і, відповідно, ефективність реабілітації буде спадати. І ось тут ми використовуємо стовбурові клітини. Чим раніше, тим краще, але можна і в віддалених фазах інсульту застосовувати ці клітини, і, ну, воно досить класно працює. Окей, тобто що стовбурові клітини можуть зробити в цій ситуації? Ми щойно розібрали, що відбувається в інсульті, там є місце з запальними процесами, які запобігають відновленню. Є, типу, ось це токсичне середовище, в якому клітини отримують багато факторів апоптозу. І, власне, є потреба в реабілітації, яку забезпечує, типу, генез нових нейронів і підвищення нейропластичності. І стовбурові клітини за цими параметрами шикарно вписуються, тому що вони ніби як інгібують імунну систему, трішки зменшують токсичні навантаження на ці всі клітини, вони викидають фактори росту, антифактори некрозу, сприяють виживанню цих клітин, що ще вагаються жити їм чи не жити. І плюс ми знаємо, що стовбурові клітини, вони підвищують і спроможність до нейропластичності і швидкість нейрогенезу. Як вони підвищують швидкість нейрогенезу?
в мозку є свої стовбурові кітини, які мешкають в нішах в шлуночках мозку, і вони є реактивні до цих всіх факторів росту. Тобто сигнальні молекули, які виділяють стовбурові клітини, які ми вводимо, вони підвищують активність вроджених стовбурових клітин, які можуть вже диференціюватися. Ось, і за цим механізмом воно і працює. Окей, а ось ця табличка знизу – це мета-аналіз великої кількості клінічних досліджень, які саме досліджували вплив стовбурових клітин на пацієнтів, які відновлюються після інсульту, після постінсульту. Який тут сенс? Тобто це мета-аналіз, тобто там вибірка, ми бачимо, 188 в stem-cell групі, 199 в контрольованій групі. У цих всіх дослідженнях своєрідні там були нюанси і по дозуванню клітин, і по методах введення, і по веденню пацієнтів після. Це проблема всіх біологічних досліджень, вони дуже гетерогенні. На який ісход вони орієнтувалися? Стан пацієнтів при інсультах вимірюється за шкалою Ранкіна, за багатьма шкалами. В тому числі є шкала Ранкіна, є індекс Бартеля і є National Institute of Health, щось там Stroke Scale. Коротше, там офіційна американська від їхнього Міністерства охорони здоров'я шкала, за якою по всьому світу користуються, міряють тяжкість інсульту. І ось, власне, чим менше балів ти по цій шкалі набираєш, тим краще. І ось цей от графічок Forest Plot, він підсумовує зміну за цією шкалою для різних груп. Тобто ось ми бачимо, що в стем-селі у нас ніби як більша негативна зміна, і це добре. Власне, цей самий мета-аналіз, він і за іншими шкалами порівнював, там сходиться все більш-менш, хоча тут є один нюанс по якості звітування досліджень. Коротше, там вони досліджували по трьох шкалах. По стіти NIHSS, по індексу Бартеля і по Ранкіну. І ось по одній з цих шкал вона влаштована так, що там чим більше в тебе балів, тим краще. Тобто вдвох, чим менше балів, тим краще, а по тій, чим більше, тим краще. І коротше, вони використовували один той самий алгоритм, щоб генерувати цей графік. Інверсію зробити. Так, вони не зробили інверсію. А це типу метааналіз, ну такий здоровенний, якісний, і коротше, в них така тупа помилка. Ну, хіба що, типу, там дійсно чомусь за цією шкалою пацієнтам ставало гірше, коли за всіма іншими шкалами, там і за всіма іншими дослідженнями пацієнтам зазвичай стає краще. Та-та-та. При лікуванні інсультів вводять стовбурові клітини, так само внутрішній вен чи безпосередньо ближче? Ми трішки, там буде слайд окремий про методи введення, але зразу скажу, що вводиться, намагається вводитись інтраартеріально, тобто, типу, в цю як стовбурова артерія мозку, якось так називається головна артерія. І я бачив, є такі закордонні, не знаю, я б сказав, фріки, але це вельми поважні експерти в області медицини, які роблять трепанацію і вводять прямо в мозок. Окей, це інший метааналіз. Ого, тут навіть посилання я поставив, а на попередньому слайді забув. Як читати цю табличку? Добре, зліва тут у нас типу автори і публікації з посиланням. Далі це тип дослідження RCT, Random Controlled Trial. І, власне, далі у нас тут, по-моєму, вік пацієнтів. Далі ось ця колоночка 30 MCA, туди-сюди це тяжкість, оцінка тяжкості інсульту. Далі кількості груп ідуть, тобто 15 контроль, 15 тритмент, для прикладу. Далі тип клітин, далі кількість, далі метод введення. А далі дані оцінки стану пацієнтів за різними шкалами. За різними шкалами на старті, ось це будуть ці три цифри, потім через 6 місяців, через 12 місяців і там ще пізніше, по-моєму, 18 місяців. Ось. І першу у списку це буде шкала NIHSS. І ми пам'ятаємо, що чим менше значення, тим воно буде краще. І ось, типу, якщо подосліджувати цю табличку, то ми бачимо, що зазвичай пацієнти, які отримували лікування стовбуровими клітинами, вони відновлюються краще. Ось давайте, не знаю, давайте тут подивимося. Тобто стартове значення у контрольної групи 12,75, тут 13,5. Тобто в них більше в піддослідній групі, значить, типу, пацієнти загалом тяжче. Ось ми дивимося на через 6 місяців,
ось цих середні 9.40, а в цих 8.94. Тобто в ось цих був кращий прогрес. І коли ми дивимося там на тривалішу тенденцію, ми бачимо, що ті, що отримували стовбурові кітини, вони ще краще відновилися. І ну, ми бачимо це в багатьох дослідженнях. Тобто ось це підсумовані різні там кілька клінічних, досліджень. В ось цьому метааналізі, системному огляді, точніше, а він і системний огляд, і метааналіз, як це розуміти взагалі? Неважливо. Вони, власне, типу, там багато цих досліджень проаналізували і склали таку велику гарну табличку, якою ми тепер користуємося і робимо якісь висновки. Тобто, що в плані інсульту точно доказово вже, як на мене, можна казати, що це ефективно, звісно ж, з дотриманням певних там нюансів, пов'язаних з введенням і так далі. Такі дані взагалі, ну, типу, з лікуванням інсульту того самого стовбуровими клітинами є дуже багато нюансів. Тому що стовбурові клітини, наскільки я собі так підсумовую і розумію, вони лише відкривають вікно реабілітації. Тобто, що ну, не буде так, що ми ввели стовбурові клітини, і людина стала здоровою. Їй все рівно треба проходити реабілітацію. Просто в неї буде більше шансів, те, що ця реабілітація буде ефективніша, і там, наприклад, в неї продовжиться час, коли ця реабілітація буде ефективна. Ось, тобто це не самостійне лікування, це лише комплексний підхід, і він може тоді чимось допомогти людині. Добре. Черепно-мозкові травми за природою, вони дуже схожі до інсульту, в плані того, що відбувається з точки зору патофізіології. Єдине, що тяжко, це обтяжена примішуванням факторів з інших тканин, якимось брудом, інфекційними процесами. І відповідно, що стовбурові клітини, які можуть мати імуносупресуючу дію, можна давати пацієнту лише тоді, коли ну, власне, він уже стабілізований. І це теж типу, основна суть в тому, щоб допомогти людині відновитися. О, ось це цікаво. Лікування травм спинного мозку та периферійних нервів. Теж частина нервової системи, теж область неврології, хоча частіше це травматологів з таким звертаються. Власне, ось теж один метааналіз, підсумовані дані по 370 пацієнтах. І тут спостерігається така цікава тенденція, що ступінь відновлення пацієнта залежить від тяжкості травми. Очевидно, правда? Так. Але тут не дуже, ну, тут, типу, порядок незвичайний. Коротше, дивися, ця шкала ICIA, вона, типу, класифікує пацієнтів, ну, типу, по літерах A, B, C, D, E. І, типу, що A найтяжчі, а E найлегші. Але дивись, який порядок відновлення вони знайшли для своїх пацієнтів. Тобто, що A очікувано відновлюється найгірше. Тобто, найтяжче відновлюється найгірше. Але тут вони не йдуть, типу, мало би бути там A, B, C, D в тому порядку. А воно чомусь не так. Чомусь от D, які, типу, майже найлегші пацієнти, вони відновлюються так собі. Ось, а тут все логічно. Не знаю, що це говорить про особливості застосування клітин. Може бути, але тим більше це метааналіз. Тобто це не те, що одне дослідження на 370 пацієнтів. Ну, порядок відновлення це не мало. Просто це згадує, 370 це прямо мало. Ну і майте на увазі, що це 370 всього в метааналізі. Тобто це було там 10 чи 15 досліджень поменше. Воно гетерогенне. Так, це гетерогенна річ. Я щось то робив по пацієнтах ДЕХРО та публікація. Може, вони щось так зробили. Так, так. Ну, тут тяжко робити висновки. Ну, але знову ж таки, ми бачимо, що, в принципі, воно допомагає, але тут є теж нюанс. Ну, в Україні такими процедурами майже не займаються, тому що вони мають сенс лише в комбінації з адванснутими технологіями для відновлення нервів. Тобто у нас там є деякі нейрохірурги, які вміють зшивати нерви. Але часто при ушкодженні нервів, ну, власне, там куска нерва немає, ти не можеш його розтягнути. І от коли не вистачає куска нерва, тоді використовуються ось ці от направляючі рештування для регенерації нервів. Скафолди. Їх називають скафолди англійською. Тобто це те, про що ми трішки згадували на початку лекції, що
В принципі, наші тканини вони можуть регенерувати, якщо у них є ну, нормальне середовище, через яке вони можуть рухатися. А проблема в тому, що часто цього середовища немає, бо шрами, там прозападні фактори, ще якісь проблеми. Ось цей от скафолд, він якраз є цим середовищем, через який нерв може класно проростати. Тут намальовані різні схемки, типу, як вони технологічно облаштовані, які вони трюки використовують. І ось ви бачите, є supportive cells. Тобто в комбінації зі скафолдами клітини себе прекрасно проявляють, допомагають їм проростати. Чесно, такого в нас в практиці таких нервових пацієнтів особливо не було. У нас було кілька пацієнтів з не розірваними нервами, а перебитими нервами. І ми їх лікували не клітинами, а факторами росту, які ми виділяли з їхньої ж крові. Ну, в нас є тромбоцити, в тромбоцитах є багато факторів росту, make sense, так? І ось набагато дешевше, набагато безпечніше, ніж стовбурові клітини, і типу, в них і стан був легший, то ось ці фактори росту класно допомагали їм відновити ось ці от перебиті нерви. Типу, там результати електроміографії, яка міряє провідність нервів і м'язів, функціональне відновлення, воно було дуже круте, типу, краще за конвенційне лікування, яке ми спостерігали. Ось, а ось ця табличка – це до попереднього дослідження, там десь тих от 370 пацієнтів з травмами, та? А чого взагалі ці скафолди, з якого матеріалу? Різні скафолди є. Залежно від того, з якою... Що? Вони проростають і розчиняються потім? Так, да, розчинні. Ну, типу, є різні скафолди. Якщо ми говоримо, скажімо, про нерви, то я читав про те, що їх роблять з целюлози. Типу, там досить цікава технологія. Типу, там вони вирізають з яблука, ну, буквально з м'якоті яблука по формі те, що їм треба. Далі замивають його в СДС, ну, тобто, щоб вимити всі фрагменти клітин, всі білки, що там могли бути, і залишилась чисто целюлозка. І та, потім вони його використовують. Коли ми говоримо про кістки, то цими скафолдами, ну, з кістками ж теж таке буває, що є травма, коли ми не можемо просто два кінці кістки прикласти, тому що, ну, вирвало середину кістки. Закріпляють, це фіксація. А кістка дуже цікавий орган, тому що кісткові клітини, вони можуть проростати. Ну, типу, кістка, вона ж наполовину мінерал. І якщо ми візьмемо ось цю крихту цього мінералу, це взагалі, блін, дивовижна штука. Давайте я вам розкажу по порядку, як процес відбувається. От є у нас, типу, два уламки кістки. Та між ними пустота, треба щось зробити. Що роблять? Кладуть пацієнта на стіл, відкривають йому ту кінцівку. Хірург отак от просто бере глину спеціальну медичну, з неї виліплює приблизну форму ось цього бракуючого фрагмента, кладе його між кістками, це все якось там фіксується, зашивається. Через місяць чи там через кілька місяців пацієнта повертають на стіл, відкривають йому кінцівку, і навколо ось цієї глини і навколо кістки сформувалася така своєрідна мембрана, щось схоже на міотичну сумку. От просто типу мембрана, яка ніби як має форму кістки і ось цього бракуючого простору. Мембрана вскривається, глина виймається і насипається якийсь остеокондуктивний матеріал. Тобто матеріал, через який можуть кісткові клітини, що є в кінцях здорової кістки, промігрувати, прорости це все, скріпити, зацементувати і зробити нову кістку. І чисто технічно ось цей от остеокондуктивний матеріал в найпростішій формі – це є гідроксиапатит, тобто мінерал, з якого складається наша кістка. І він уже служить скафолдом для клітин. Тобто це ось цей от скафолд, в який клітини можуть зайти і нормально функціонувати. Ну, скафолд технології це дуже цікаво. Типу, це прям круто. Рома, а це про нерви і їхні скафолди. А на яку довжину нерви можуть зростись? От такий, може, не знаю, читав, що ти бачив. Блін, не знаю, не скажу. Ну, сантиметр можуть зростись? Та я думаю, можуть. Не знаю, ну ти мене в тупік ставиш цим питанням. Ну, я так підозрюю, що технології скафолдів, вони будуть ставати тільки кращими. Ну, кісткові скафолди, вони сильно просунулись. Тепер, типу, в ці кісткові скафолди там не просто гідроксиапатит насипають, а його насичують факторами росту, щоб клітинам було комфортно. І, власне, туди самі клітини зразу садять. Щоб не чекати, щоб промігрували клітини пацієнта, а, типу, вони вже починають рости і склеювати кістку, і далі вона просто інтегрується. Я думаю, що майбутнє ось таких от скафолдів за тим, що їх будуть 3D-друкувати,
І, можливо, тоді, коли будуть редрукуватися, буде тоді прораховуватися трубчаста структура кістки, і тоді можна буде туди пробувати підселяти кістковий мозок. Не знаю. Поживемо, побачимо. Окей. Протеїнопатії та нейродегенеративні захворювання. Це досить бідний слайд, насправді. Що таке протеїнопатія? Є цілий ряд нейродегенеративних захворювань, у яких основа патогенезу – це неправильно згорнуті білки. Альцгеймер, Паркінсон, там різні пріонні захворювання. Проблема в тім, що ось ці от неправильно згорнуті білки в нейронах, вони накопичуються, і мало того, що вони накопичуються, вони запускають ланцюгову реакцію. Наприклад, в пріонних хворобах це ми знаємо як факт, коли неправильно згорнутий білок вступає в контакт з звичайним білком, нормально згорнутим, він робить його неправильно згорнутим. Типу, це якийсь зомбі-апокаліпсис на субкітинному рівні. І, власне, ось мозок здорової людини, а ось так виглядає часто мозок людини з якоюсь такою протеїнопатією. Ну, там деяких цих нейродегенеративних захворювань, вони англійською називаються щось там спонж-енцефаломіопатія. Енцефаломієлопатія. Коротше, типу, губчаста... Енцефалопатія. Ага, так. Губчаста енцефалопатія, так. Ну, тому що буквально мозок стає як губка, коли ми дивимося потім на розтинах. Патогенез хвороб цих складний, і ми не зовсім розуміємо, типу, як і що відбувається, клінічних досліджень мало. Хвороба Паркінсона, вона така, типу, вона не дуже зав'язана на протеїнопатіях, це трошки за іншою природою хвороба. І, власне, от на хворобу Паркінсона є досить багато досліджень. І вони показують непогані результати в плані полегшення симптомів і продовження life expectancy, тобто тривалості життя пацієнта, саме застосування стовбурових клітин. Хвороба Альцгеймера, досліджень дуже мало, я їм не дуже довіряю, ті, що я бачив. Коротше, тут ще треба чекати. Бічний аміотрофічний склероз – це дуже страшне захворювання. Ми не зовсім розуміємо, що там відбувається, але суть в тому, що людину поступово паралізує. Точніше, ми розуміємо, що відбувається, ми не розуміємо, чому. Ось так от. Типу, відбувається, по суті, відмирання нервів через ексайтотоксичність. Це, типу, нерви, щоб передавати нервові імпульси, вони ніби як ексайтяться, збуджуються. І, ну, це нормальна частина життя нервів. А ексайтотоксичність – це, власне, токсичність, яка виникає внаслідок цього збудження нервів, і це часом відбувається. І, ну, таке буває, скажімо, там, коли люди перебирають з якимись психостимуляторами. Типу, коли в них нерви надто сильно ексайтяться, типу, психостимулятори блокують механізми, які би це все інхібували, і подали людину спати. І через цю ексайтотоксичність нерви відмирають. Бічний аміотрофічний склероз, подібний процес відбувається. Підтримуючи терапію, в тому числі стовбурові клітини, я навіть бачив в одних рекомендаціях, що є рідкість для стовбурових клітин, поки що в рекомендаційних документах їх немає, що при БАСі, бічному аміотрофічному склерозі, застосовують стовбурові клітини. Але це вже більше з відчаю, ніж з реальної спроможності допомогти. Хоча у клінічній практиці нашої клініки було досить багато басівців, ну і вони прожили набагато довше очікуваного після того, як вони отримували цю дитинну терапію. Хоча, знову ж таки, це, ну, і не близько до виліковування. Коли ця екзаменотоксичність виникає, якісь додаткові токсичні спроби виділяються, чи це якісь токсичні спроби, які є результатом метаболізму клітини, які їх не... Окей. Тобто, дивись, в тебе є нейрони. Ну, в принципі, будь-які клітини, але говоримо про нейрони. Є певний осмотичний баланс, та? Типу, якісь іони ззовні, якісь зсередини. Як нейрони передають електричний імпульс? Вони запускають хвилю деполяризації. Типу, в них в мембранах є особливі чутливі пори, які чутливі до мембранного потенціалу, і коли він сильно змінюється, вони різко розкриваються. І виходить, там клітина приймає рішення про те, що треба передати сигнал, вона хімічно розкриває перші пори, через ці пори починають переміщатися іони, змінюються сигнали, і це тригерить розкриття наступних пор каналів. І це відбувається хвиля деполяризації. І ось ці всі іони, що туди-сюди пішли, вони ж мають бути назад запаковані,
перерозміщені, перерозподілені по різні сторони мембрани, щоб клітина могла зробити це ще раз. Це енергозатратний процес. І ексайтотоксичність – це ніби як ця токсичність для клітини, яка відбувається, коли вона занадто багато ексайтиться або не справляється з тим, щоб ці всі йони перерозподіляти назад. Так, да, типу, вона не регенерує для того, щоб зробити ще одну деполяризацію. Ти кажеш, що ми не зовсім знаємо причини стану токсичного склерозу. Я на тих словах згадав, що, здається, я чув про якісь ліки генетичні. Загуглив справи, які є види лічного токсичного склерозу асоційовані з конкретним геном. Так, да, але це лише деякі види, так. Да. Цей конкретний ген, і вона в тому точні. Захворюб Альцгеймера – це наче ж відомий механізм цих бета-амілоїдних. Так, да, да, це ми знаємо. Це, ну, це знову ж таки протеїнопатія, ці бета, це тау-протеїн, який, ну, утворює ці бета-амілоїдні бляшки. Цікавий неймінг, тау-протеїн, бета-бляшки, я не знаю, чому це так. Ну, а пробаз, то так, є деякі форми, які, ну, генетично спровоковані, і це класно, що, ну, ми там вже маємо від них ліки, а є ідіопатичні. Ідіопатичні – це термін, який використовують лікарі, коли вони не знають причину. Ось, і множинний склероз, ну, теж там з перемінним успіхом його лікують. Ну, в нас в практиці такого досвіду не було поки що, тому я не особливо багато про це знаю. Ну, типу, знаєте, матеріалу багато, я ще не все встиг опрацювати, якщо чесно. Ось. Окей. Я думаю, всі такі основні напрямки неврології ми закрили. І трішки поговоримо про нюанси введення. Стовбурові клітини – складна технологія, вона така контекст-специфічна, треба знати, якому пацієнту можна, якому не можна, але що ще більш важливо, треба дуже правильно їх вводити, тому що можна легко і безповоротно нашкодити пацієнту. Це пов'язано з самою природою препарату. Скажімо, ми працюємо по інсульту, і найкращий спосіб при інсульті вводити – це вводити доартеріально, прямо в мозкову артерію, щоб воно напряму йшло до мозку. Тому що коли ми вводимо довенно, то велика частка клітин, які ми вводимо, вони осідають в інших органах. Вони осідають в легенях, в печінці, і, власне, ну, там, до мозку вони особливо відношення не мають. Але річ у тім, що середній розмір стовбурової клітини, він десь там 15-20 мікрометрів. А розмір мозкових капілярів, він десь 10-15 мікрометрів. Тобто можете уявити, що відбудеться, якщо загнати частки такого розміру в трубопровід відповідно меншого розміру. Ну, точніше, він же ж не весь такий, він типу звужується. Це виходить, що ми зробимо? Ми заб'ємо його. І річ у тім, що насправді клітини, вони не є сферичними, ідеально сферичними, і вони не просто безвольно рухаються в цьому кровоносному руслі. Клітини, вони мають на собі спеціальні маркери адгезії. І всі судини мають на собі теж спеціальні маркери адгезії, такі ніби як рецепторні білки, які з них стирчать. І клітини, вони прилипають, відповідно, користуючись цими маркерами адгезії до судин, і розпластуються вздовж них. І в цій от розпластаній формі вони ніби як котяться вздовж судини. Тому я сказав про розмір клітини, але тут треба сказати конкретніше про клітинний тип. Коли ми говоримо про інсульт і внутрішнє артеріальне введення до мозку, треба користуватися саме МСК, пульпи зуба, тому що вони мають нервового гребеня походження, вони за своєю природою вже є більш диференційовані в напрямку до нервової тканини, і їх адгезивні молекули, маркери адгезії, що є на їх поверхні, вони є сумісними з маркерами-адгезіями, що є в судинах мозку. І тому вони гарантовано їх не забивають. І, ну, це спостерігається на практиці. А власне, коли починають вводити інші типи клітин, то там вже можуть починатися якісь проблеми. Тобто тип клітини – перший момент. Другий момент – це доза і швидкість введення. Навіть якщо в тебе тип клітин підходить, і ти будеш вводити їх надто швидко, в надто великій кількості, буде типу, як ніби, ну, колізії між ними відбуватися в цьому кровоносному руслі, і вони зрештою його заб'ють. Ну і це визначається, скільки клітин ти вводиш всього, і наскільки швидко ти їх вводиш. І таймінг – це про свіжість клітин.
Коли ми розморожуємо клітини, у нас є дуже вузьке вікно для того, щоб їх ввести. Тобто ми там дістали їх з кріобанку, розморозили, там валідували, що з ними все ок. У нас є приблизно 5-8 годин на те, щоб ввести їх пацієнту. Після цього клітини починають між собою злипатися. І ну, коли вони злипаються, відповідно розмір частинки збільшується, і зробити шкоди, відповідно, набагато більше шансів. Тому вже тоді не можна. І, наприклад, ну, в Рівному у нас був такий випадок, не в нас, а в Рівному загалом. В міській лікарні людина постраждала від інсульту. Я не знаю, де там ця людина, якими каналами напала на якихось аферистів з Києва некомпетентних, які, по-перше, продали їй клітини там в кілька разів більше ринкової ціни. А по-друге, вони доставили їх у пластику, а їх не можна транспортувати у пластику, бо у пластику вони злипаються, їх треба транспортувати в склі і, власне, у пластик переводити безпосередньо перед введенням. І, ну, їй ввели ці клітини, по-перше, болюсом, тобто взяли, набрали в шприц і тако одним мощним ударом ввели. В той час, коли в нормі за протоколами треба вводити на інфузоматі. Це, типу, така машина, яка там протягом години по мілілітру в хвилину заганяє, умовно, програмується. І, ну, власне, що сталося з цією людиною? Вона вмерла від повторного інсульту, який був спровокований ось цим безграмотним введенням. Її посадили? Ні. Ну, він же так випадково добровільно купив. Так, він погодився, але просто, ну, от це така велика проблема, що сфера складна, але, ну, типу, більш-менш адекватні протоколи є. Тобто є, ну, можливість робити правильно і реально допомагати людям, не шкодячи їм. Але в неї погана репутація може бути тепер. Угу. Ось. Ну, що, в Україні і так допомогло їй складно? Тобто, типу, вот же, ну, типу, ми спілкувалися з лікарями після цього, і вони такі, типу, а, типу, ви теж такі аферісти займаєтесь цим, людей вбиваєте. Ну, і ще один нюанс про введення – це те, що треба, ну, бажано, це не завжди є можливо, проводити введення не всліпу. Тобто можна от взяти і ввести, типу там лікар якось щось подивився і вів, а можна вводити там, спостерігаючи під рентгеном або під МРТ, вводячи разом з клітинами контрастний маркер якийсь, який буде показувати розподіл. І тоді ми будемо чітко бачити і розуміти, що куди пішло і що, як відбувається. Ну, це таке вже побажання до того, щоб проводити, знаєте, включати це в практику лікування людей, щоб мати краще розуміння, як це працює. Окей. Що ж, я готовий приймати ваші запитання. Дякую, дякую. Добре. Відро клітин. Ну, рахується зазвичай доза в мільйонах на кілограм маси тіла пацієнта. Ну, знову ж таки, там різні контексти. Мільйон клітин коштує десь 2000 гривень. Якщо людина там важить 70, це буде приблизно там у нього 100 мільйонів клітин. Це виходить скільки? 200 тисяч гривень. Але це лише одне введення. А як правило, вони вводяться курсами. А який курс? 5? Три процедури. Тобто 600 тисяч. Є різні пацієнти. Ну, типу, більшість пацієнтів, вони отримують донорські клітини. Тобто десь там фірма, що виробляє ці клітини, вона там колись знайшла донора ще там 5 років назад, 10 років назад. Там якось його проаналізувало, що він там здоровий, що в нього можна брати клітини, напрацювала великий банк цих клітин, і вони просто лежать в кріосховищі, зберігаються, чекають свого моменту. Цей поділ клітин, це правда, що вони можуть ділитися таким способом, що одна дочірна клітина виходить стовбурова, а одна диференційована? Ну, це симетричний поділ, є така концепція. Насправді, я не думаю, що, типу, в нас ніби як була там одна стовбурова клітина, і в секунду, що вона поділилася, одна така, інша інша. Тут, скоріше, асиметрія проявляється з часом. Типу, безпосередньо після поділу ми маємо дві однакові клітини, які виглядають однаково. Але одна з них, вона змінить свою клітинну долю, а інша залишиться стовбуровою. Ось так. Далі, дякую. Я хотів, коли оскільки на цей перший слайд сказати, а нащо цих клітин? Так давайте ми візьмемо все те, що вони роблять, і будемо їх. Але так поки роблять. Але потім ти показав оце екзосоми,
І я такий, ну якщо ж буде важко, це ж продукт клітин. От що не можна без клітин, це ж не можна між клітинні місточки, це доплазматичні містки робити. І взаємодія з імунною системою, вона сильно зав'язана саме на міжклітинному контакті. Я точно не знаю цю всю механіку, там, біохімію, але я знаю, що от імунна система, вона багато базується саме на міжклітинному контакті, а не на міжклітинному сигналі. І, власне, до чого це все їд? Екзосоми. Теж валідний продукт абсолютно. У нас в Україні їх виготовляють. Тобто беруть мезенхімальні стовбурові клітини, вирощують їх, вони виділяють екзосоми. Ці екзосоми беруть і відцентрифуговують, там виділяють, і, власне, їх теж можна вводити як лікарський засіб. Але проблема екзосом в тому, що дуже складно валідувати їх склад. Тобто, ну, практично ніколи не знаємо, що всередині цих екзосом є, і тяжко з фармацевтичної точки зору довести, що це реально нормальний продукт. З клітинами простіше, бо це біотехнологічний продукт. Типу, прикол ще клітин в тому, що вони адаптуються. В плані, от як клітини ми їх ввели в вену, як вони знають, куди їм піти, типу, де їм знайти своє призначення, типу, де саме в тканині їм треба розташуватися. Є ж ті всі маркери запалення, маркери якоїсь деградації клітин, і вони дифундують, вони створюють певний градієнт концентрації. І коли ми вводимо клітини, вони за цим градієнтом концентрації прибувають саме тоді, куди їм треба. Так. Ну, не знаю. Я думаю, що з часом в екзосом буде своє застосування, в стовбурових клітин буде своє. Ось. Дякую. Я дякую вам, дякую за таку можливість.